волос, чи до неба, де споконвіку мерехтять чиїсь світи, на самоті читаю заповіта до нас, нащадків української землі, неначе все заповідане ми здійснили, на кручі над Дніпром почив Кобзар, і ворогів украй не посрамили, як він нам за святе заповідав. Та, мабуть, чує крізь мармурове каміння стинання жалібне знедолених ланів та хвилі кволої інфарктне шарудіння той, що ненавидів лайдаків та панів, той, що не любив майбутню Україну, той, що уславив велетня Дніпро, той, що нащадкам заповів, як сину, свої надії, думи і перо. А мимо там, внизу, побіля кручі, старий і хворий, в сяйві ліхтарів тече Дніпро, по батькові Славутич. Козацький шлях до пам'яті синів.